У міській центральній лікарні Івано-Франківська тимчасово припинили приймати ковідних пацієнтів. Усе через те, що ресурс вичерпаний. Немає ані кисню, ані ліків. Жанна Дучак докладніше. Ковідна ситуація в Івано-Франківську щодня погіршується. У двох міських лікарнях, які приймають інфікованих, майже 500 хворих. На жаль, лікарня переповнена. Останній місяць, як ніколи, збільшилася кількість хворих. Правду кажучи, хворі в цей період важкі. Вони більш залежні, киснево залежні, мається на увазі, потребують кисневого забезпечення. Зараз на кисні перебуває 54 хворих у нас. Усього в першій міській лікарні 77 кисневих точок і власна киснева станція. Медики кажуть, питання вибору, кому з пацієнтів дихати, поки що не стоїть. А от центральна міська лікарня вже не витримує. У закладі з пневмоніями майже 300 пацієнтів, із них третина – кисневозалежні. Щоб уникнути перенавантаження, заклад взяв кількаденну паузу. Не приймають хворих. Тож наразі пацієнтів перенаправляють у інші медзаклади міста. І ті лікарні, які є довкола міста Івано-Франківська. Тисменницька, Богородчанська, Лисецька, Тлумацька, Галицька лікарні і обласні заклади. У Лисецькій ЦРЛ для прийому ковідних пацієнтів виділили окремий корпус, у якому поставили 80 ліжок. Це є реанімація. Отак виглядають реанімаційні ліжка. Бачите, тут вже, бачите, є кисень, є все повністю. Ліжка піднімається, опускається, основне це є кисень. Проте поки що палати порожні. Для повноцінної роботи необхідно укласти контракт із Нацслужбою здоров'я. Лікарня подала заявку ще минулого тижня, але там відмовили. І ми отримали відповідь від Національної служби, що в даний момент наша пропозиція не відповідає вимогам для закупівлі даного пакету через недостатність певного медичного обладнання. Проблема в апаратах штучної вентиляції легень. Їх у лікарні лише два, а має бути щонайменше 5. Кисневі концентратори, відсмоктувачі, монітори біля ліжок, автоматичні дозатори лікарських засобів і найголовніше – кисневі точки та станція. Є проблеми певні з поставкою обладнання, але ви знаєте, яка ситуація в країні, що обладнання не вистачає, воно прямо з коліс, з літака, з трапу літака розходиться по лікарнях. А поміж тим у Івано-Франківську збільшується не тільки кількість ковідних хворих, а й смертей від нього. Загалом по області від коронавірусу померли вже майже 600 людей. 9 лише за останню добу. Жанна Дучак, Зіновій Автанас, телеканал «Інтер», Івано-Франківськ.